Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Деталі дня» на телеканалі «Еспресо Біла Церква». З вами у студії Альона Межакова. Зараз у розпалі йде голосування за проєкти, що подані на громадський бюджет. Щоб детальніше обговорити кожну цікаву запропоновану ініціативу білоцерківця, ми запросили до студії Олега Торія, відповідального у міській раді за реалізацію громадського бюджету. Доброго дня, пане Олег. Доброго дня, Альона. Перш за все, хочеться вияснити, що ж таке громадський бюджет. Можливо, хтось з білоцерківців не знає про це. Громадський бюджет або бюджет участі, або партисипативний бюджет – це термін, який визначає один із елементів впливу громадян на прийняття рішень влади. Зокрема, це стосується одного із ключових питань – це питання формування видатків бюджету. Зокрема, бюджетів Білоцерківської міської ради. Кожен мешканець міста може впливати на бюджет і на владу через цей бюджет. Кожен може запропонувати свій проєкт, потім кожен може проагітувати за свій проєкт і проголосувати за нього. Взагалі термін партисипативний бюджет і методологія його проведення починається з Бразилії з 1989 року. Місто Порт-Алегрі перше впровадило громадський бюджет, партисипативний бюджет. А то в Україні це все ж таки всеукраїнська практика впровадження громадського бюджету? Чи це чисто ініціатива наша міська? Потім, звичайно, це і міська ініціатива, але, скоріше, це процес двосторонній. Тобто була і міська ініціатива в рамках реалізації і стратегії міста, і потім статуту міста, який був затверджений щодо впливу мешканців на владу, і в тому числі з децентралізаційними процесами в Україні. В 2016 році є така громадська організація «Фундація українсько-польської співпраці ПАУСі». Вони подали грантовий проєкт, і міська рада подалась на участь в цьому грантовому проєкті. Він передбачав собі, що навчання посадових осіб і структурних підрозділів щодо реалізації громадського бюджету, а в наступному етапі щодо залучення мешканців міста, щоб вони подавали свої проєкти, а потім голосували за них. Тобто це двосторонній процес. Коли вперше почали реалізовувати громадський бюджет у Білій Церкві? Коли почали заявки подавати? У 2016 році міська рада затвердила положення, відповідно до якого можна було подавати проекти, вся процедура і методологія щодо цього. В 2017 році були подані перші проекти громадського бюджету, а в 2018 році вони вже почали реалізовуватися. Так. Скільки тоді було проектів подано? В 2017 році це був один із самих великих кількості поданих проєктів, їх було подано більше 80. Тоді була велика проведена інформаційна кампанія, проводилися зустрічі в мікрорайонах, проводилися зустрічі із структурними підрозділами, проводилися зустрічі із громадськими організаціями. Далі кількість проєктів не зменшувалася, але і не збільшувалася. Чому? Тому що перші проєкти вони вже почали реалізовуватися. Ідей не так багато. Тим паче, після... 80 – це немало. Так, але... Це саме таких хороших ідей. Всі ідеї хороші, абсолютно всі ідеї хороші. Якщо вони не проходили ці ідеї через громадський бюджет, якщо програма громадського бюджету, їх використовували, залучали до інших програмних документів міської ради або просто реалізовувались через інші фонди міської ради, бюджетні фонди. Потім кількість бюджетів трішки зменшилась, в зв'язку з чим було внесені зміни до положення і напрямки проєктів були змінені. Зокрема, були виключені проєкти щодо дитячих та спортивних майданчиків. А чому? Чому? Тому що була прийнята програма міської ради, і ці дитячі спортивні майданчики будувалися за рахунок інших... По програмах, по інших програмах, в тому числі і загальний фонд, і була створена і розроблена інша програма, відповідна, яка називалася «Спорудження спортивних та дитячих майданчиків». Тому кількість саме у зв'язку з майданчиками зменшилась. З якими ще напрямками зменшилась тоді? Інші напрямки, кількість не зменшилася. Взагалі на громадський бюджет подавалися основні такі блоки. Це благоустрій територій,
створенням рекреаційних зон, інноваційні проекти, потім проекти щодо коворкінгів, зон відпочинку та спільної праці мешканців міста, ну і, звичайно, майданчики різних видів. Скільки вже реалізовано проєктів? Взагалі подано за ці 4 роки, це вже 4-й рік, подано всього понад 220 проєктів. Реалізовано повністю реалізовано 23 проєкти. Інші знаходяться в стадії реалізації. Зокрема, це проєкти, які перемогли в минулому році. Взагалі до голосування допущено 32 проєкти. Із них 23 вже реалізовані повністю, тобто на 100%. Інші проекти знаходяться в стадії реалізації. Тобто це в основному проекти, які були подані та проголосовані в 2019 році. Але бюджетний 2020 рік він не закінчився, тому я думаю, що ці проекти будуть реалізовані протягом ще цього періоду, що залишиться. Розкажіть трішечки про проекти, які вже стали переможцями минулих років і вже, в принципі, реалізовані. Таких проєктів досить велика кількість. Найцікавіші це проєкти, наприклад, проєкт «На острові дитинства», проєкт пов'язаний з рекреацією і, я надіюсь, з туризмом. Це облаштування відпочивального майданчику в такому китайському стилі. Дуже цікавий проєкт, тим паче він цікавий там, що повністю зелена зона, абсолютно вільний простір і абсолютно вільний доступ. До речі, це одна із вимог громадського бюджету – загальна доступність всіх проєктів. Скільки вартував? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Так. Це був великий проєкт, тобто це проєкт був від 300 тисяч до 3 мільйонів. Це був великий проєкт. Але фінансування і скільки вартував кожен проєкт, на сайті міської ради є повна звітність по кожному абсолютно проєкту. Тобто кожна людина може просто подивитися? Так. Є спеціально створений ресурс, він на сайті міської ради допущений, це платформа громадського бюджету. Там є і переможці минулого року, і ті проєкти, за які варто голосувати в цьому році. Зрозуміло. Пане Олег, давайте все ж таки зупинимося на тому, хто може подавати проекти і яким саме має бути цей проект, щоб його було допущено до стадії голосування. Взагалі подавати проекти до громадського бюджету можуть всі мешканці міста від 14 років. Звичайно, і голосувати так само, та сама категорія може. Які проекти, які основні критерії подання проєктів? Перше, щоб це відповідало стратегії розвитку міста. Друге, щоб цей проєкт був загальнодоступним. І третє, рекомендовано, щоб це був інноваційний і цікавий проєкт, який не реалізується в рамках інших якихось програм. Тому що в місті діє дуже велика кількість програм, які фінансуються, але є певна категорія, які не охоплені. Наприклад, це інновації, це туризм. Ці проекти в першу чергу бажано було подавати. Як все ж таки проходить оцей процес від подачі до реалізації? Тобто якась є комісія, правильно, яка вивчає повністю, хто прораховує кошторис, наприклад? В першу чергу так, є комісія, робоча група. Вона складається 50%, але в нашому випадку навіть не 50%, а процентів 70-80% – це громадськість, і 20-30% – це представники влади, тобто якихось структурних підрозділів. Як приклад подачі документа, є певний громадянин, який побачив ідею або має ідею. Він загорівся цією ідеєю, він пише проект. Для того, щоб йому написати проект, він, звичайно, користується тими шаблонами, які на сайті міської ради, а також рекомендаціями структурних підрозділів. Потім він прораховує кошторис. Кошторис прораховує він самостійно, відповідно до методології, яка розміщена на сайті. Після цього він збирає 25 підписів людей-прихильників цього проекту. Після цього він подає в центр, в ЦНАП міський, весь цей пакет документів. Після цього ці документи вже надходять до робочого органу, до робочої групи. Якась презентація є? Чи достатньо подати документи? Робоча група спочатку розглядає ці проекти на відповідність до законодавства, потім вона направляє їх до структурних підрозділів за напрямками. Тобто, якщо проект стосується якоїсь інфраструктури або благоустрою, це може бути департамент житлово-комунального господарства,
Якщо культури чи туризму, відділ культури та туризму. Майже всі проекти проходять попередній аналіз фінансового управління, юридичного управління та управління капітального будівництва, тому що там йдуть основні видатки з бюджету. Після того, як всі ці управління розглянули, вони дають свої зауваження. І потім уже автору дають ці зауваження. Чи проходить проект, чи відповідає, чи не відповідає. А після цього вже йде допуск проєктів на голосування. Так. Або допускається, або не допускається. А чому не допускаються? По яким причинам? Відповідно до положення є декілька причин, чому проєкт може бути навіть не допущений до голосування. Перша причина – це фрагментарність проєкту. Тобто благоустрій або благоустрій якоїсь частини вулиці або площі. Цього не потрібно робити. Це перша причина. Другою причиною може бути те, що цей проект передбачає після його реалізації створення чи комунального підприємства, чи комунального закладу, тобто залучення додаткових одиниць, яким потрібно потім платити заробітну плату. Це другий проект. Третій проект – є ідеї, класні проекти, але вони вже реалізовані в інших програмах. Наприклад, тобто щось схоже, так? Да, дитячі, спортивні майданчики і інше. Наприклад, ми повністю виключили цей напрямок. Так. Це основні критерії, чому проекти не допускаються. Але навіть коли проекти не допускаються, вони все рівно беруться в роботу, направляються управлінням відділом, і вони по можливості включають в бюджетне фінансування на наступний рік, але відповідно до інших проєктів, відповідно до інших програм. Що взагалі отримує автор проєкту, коли його проєкт, наприклад, набрав найбільшу кількість голосів? Є якісь заохочення для того, щоб він далі наступного року подавав, чи ні? В першу чергу, громадський бюджет і громадська участь – це зацікавленість в першу чергу громадянина. Тобто певного мешканця, будь-кого. І він буде потім так само користуватися цим проектом, як і інші люди. Тобто прямого заохочення матеріального, чи, наприклад, що він буде реалізовувати цей проект як підрядник, тобто як якась фірма, структура, організації не буде. І вся особливість, зокрема, громадського бюджету, що користувачем і вигодоотримувачем цього будуть всі мешканці міста, в тому числі і автор проекту. Тобто, в першу чергу, це моральне заохочення, і те, що буде місто отримувати. Який взагалі середній вік авторів проєктів? Тобто, хто в нас такий найактивніший зараз? Чи є взагалі підлітки 14 років, які подали такий цікавий проєкт? Напевно, все-таки найбільш активними подавачами, саме подавачами проєктів, є керівники громадських організацій. Чому? Тому що вони більш структуровані. Тому що в них є база людей, які готові підтримати ці проекти, і тому що вони вже щось робили, або реалізовували, або подавали проекти. А серед тих, хто підтримують проєктів, так, є дуже велика кількість молодих людей, також є люди середнього віку. Якщо так, то немає вікової якоїсь переваги, хто більше подає, хто більше не подає. Взагалі має бути якась там кількість голосів певна, щоб проект було взято в роботу? Чи достатньо просто, щоб він набрав найбільшу кількість? І скільки взагалі проєктів буде реалізовано, кількість? Дивіться, для того, щоб подати проект, треба 25 підписів. Так. Для того, щоб проект переміг і потім був реалізований, це треба набрати найбільшу кількість голосів. І все залежить від того, який бюджет передбачається на реалізацію цих проєктів в наступному році. Бюджет передбачається стабільний на всі роки. Він становить 1% від загального фонду видатків бюджету. В наступному році, в 2021-му, на реалізацію цих проєктів передбачено від 10 мільйонів гривень. Скільки проєктів перемогло і які вони переможуть, це все буде залежати від того, скільки хто набрав голосів. Є загальна сума з бюджету виділена на громадський бюджет, здається, трішки більше 28 мільйонів. Більше 10 мільйонів. На наступний рік буде більше 10 мільйонів. Є проекти великі, а є малі. Яка між ними різниця? Між малими і великими проектами основна різниця – це
кошти, на які він буде реалізований, тобто сума. Які це суми? Малий проєкт до 300 тисяч, а великий проєкт від 300 тисяч до 3 мільйонів гривень. А хто взагалі слідкує за кошторисом? Чи правильно ці гроші все ж таки вкладені в реалізацію? Чи ніде, не дай Боже, ніяку копійочку ніхто не збрав собі? І взагалі реалізацією проєкту займається міська рада? Так. Автор на цьому закінчується його робота? От він подав і все? Ну, не зовсім подав і все. Він потім ще агітує за свої проекти. Так. Він супроводжує так, щоб вони перемогли. Після цього кошти визначається переможець, затверджується бюджет і реалізація, тобто фінансова реалізація всіх цих проєктів відбувається в рамках супроводу певних структурних підрозділів. Тобто це роблять управління і відділи міської ради. Хто буде виконувати ці проекти, визначається відповідно законодавство. Тендери, закупівлі і так далі. Так далі. Сам автор проекту не може, це одна, до речі, з вимог, не може бути виконавцем, реалізатором цього проекту. А щодо, наприклад, кошторису, всі проекти попередньо переглядаються і фінансовим управлінням в тому числі. Вони дивляться кошторис якраз. В цьому році скільки взагалі проєктів дійшло до стадії голосування? Подано було 40 проєктів, Так. до стадії голосування було допущено 11 великих і 6 малих проєктів. Чи можете назвати хоча б великі? Можу назвати і великі, і малі проєкти. Щоб не було рекламою будь-яких, то краще назвати всі проекти. Так, звичайно. Облаштування скверу і встановлення скульптури полковника Євгена Коновальця. Міст через річку Рось на острів Кохання. Середньовічний парк Георгіївська фортеця. Реконструкція площі біля школи мистецтв номер 1. Комплекс військово-патріотичного виховання при Соняшнику. Сучасні громадські приймальні. Реконструкція вулиці Преображенської, велодоріжки від Дерев'яного мосту до острову Дитинства, роледром по вулиці Турчинінова, сквер з скульптурою і композицією Євгена Потоцькому з фонтаном, скейт-парк на масиві Ливаневського. Це великі проекти, які взагалі допущені на голосування, і їхня загальна кошторисна вартість понад 28 мільйонів гривень. Малі проекти, їхня кошторисна вартість понад 1 500 000. Це такі проекти. Фотозона «Я люблю Білу церкву», виготовлення міні-скульптурок символів історичних подій Білої церкви, річка для всіх, реконструкція фонтану в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, скульптура «Повітряна куля» та алея Олімпійської слави. А вибачте, річка для всіх – це хоч якесь роз'яснення? Що це приблизно має бути? Найкраще роз'яснення самих всіх цих проєктів – це на сайті міської ради і на платформі «Громадський бюджет». Там абсолютно всі проєкти, крім того, що ви можете за них проголосувати, ви можете з ними ознайомитись. Там і гарна візуалізація, і можливість ознайомитись і з кошторисом, і з іншими моментами. Хто може голосувати і яким чином це зробити? Яким чином це зробити? Голосувати, як я вже казав перед цим, можуть бути всі мешканці міста від 14 років. Як можна проголосувати? Голосування в цьому році, як і в минулому, відбувається виключно онлайн. Проголосувати можна за допомогою карток банку «Приватбанк», «Укрсоцбанк», «Монобанк» та інших. Вони також всі в переліку на сайті. А якщо їх немає в людини? Електронний цифровий підпис. Ви завжди можете отримати цей електронний цифровий підпис. А я розумію, що не всі мають доступ і дуже часто не всі мають бажання зайти, зареєструватись, тим паче, якщо немає цих ресурсів. Це якраз одне із завдань авторів проєктів. Вони мають проагітувати своїх прихильників, поінформувати про можливості, як зареєструватися, як проголосувати. Це є одна із ідей залучення громадян до управління містом, а потім і інше, областю, країною і так далі. Але все ж таки якось складно. Чому не можна просто
поставити лайк і все в Фейсбуці на сторінці там громадського бюджету? Ну, в принципі, можна. Звичайно, можна. Це але... буде рахуватися? Ні, якогось? це не буде рахуватися. Можна, але не буде рахуватися, тим паче, це не передбачено положенням, не проблема в Фейсбуці накрутити кількість лайків, не проблема в Фейсбуці, я думаю, не проблема створити певну кількість додаткових персонажів, назвемо це так, і потім продвинути певний проект, той чи інший. Що дає все-таки оце онлайн-голосування? Це є повна ідентифікація людини. Тобто, людина існує, людина є мешканцем Білої церкви. Тому це чесно. Чи можна проголосувати по такій системі декілька разів? Я думаю, що це і недоречно, і, по-друге, людина може підтримати в цьому голосуванні не тільки один проєкт. Вона може підтримати 3 малих проєкти і 3 великих проєкти. Тому голосувати декілька разів, і, по-перше, система не допустить, а по-друге, немає в цьому змісту. А до якого числа ми можемо голосувати? Можна проголосувати до 4 жовтня включно. Коли будуть оголошені переможці, чи це буде видно навіть на сайті? Спочатку буде процедура така. Спочатку, звичайно, воно буде кількість голосів видно, потім збирається робоча група, підводить підсумки, потім приймається рішення виконкому про затвердження результатів голосування, а потім ще такий елемент, всі ці проекти в будь-якому випадку проходять потім розгляд комісії міської ради і потім самої міської ради на фінансування на наступний рік. Тобто це така багатоетапна процедура ще після цього навіть. Угу. І потім, коли воно приблизно буде реалізовано? Коли початок хоча б реалізації? Всі проекти повинні бути реалізовані протягом наступного бюджетного року. Тобто ті проекти, які переможуть в 2020 році, вони мають бути виконані в 2021 році. До кінця року? До кінця року, так. Угу. Чи можете ви згадати все ж таки якісь такі, можливо, чудернацькі, цікаві проекти, можливо, які не дійшли до стадії голосування, можливо, навіть відхилили, але от що здивували вас дуже? Наприклад, із цікавих проєктів був проєкт, який не був допущений до голосування. Це проєкт щодо аерації, облаштування фонтанів на річці Рось. Що це давало? Це давало можливість насичувати озоном, тобто повітрям, водні ресурси Білої церкви. Чому не допустили? Не допустили по 2 причинам. Перша причина – річка Рось не є комунальною власністю Білої церкви. І друга причина – треба було проводити певну екологічну експертизу. Чи це не буде користю, чи це буде користь, чи навпаки це може нашкодити екології річки Рось. Оце із таких цікавих, яких не був допущений до голосування. А взагалі-то велика кількість. Всі проекти, абсолютно всі проекти класні. Класні в першу чергу чим? Тим, що люди зацікавлені, тим, що вони залучені до процесу подання, до агітації, до голосування. А потім основне, дуже класно, коли ти йдеш і по вулиці бачиш, оцей проект ініціював я, це я його зробив, я буду ще щось робити. Але фінансової вигоди, звичайно, за це немає, матеріальної вигоди немає. Тому, в першу чергу, це моральна і психологічна вигода. Як все ж таки, на вашу думку, з кожним роком проекти більш цікавіші подаються на громадський бюджет? Проекти подавалися і перший, і другий, і третій, і четвертий рік завжди цікаві. Але з наступними роками більше йдуть напрямок, все-таки більш профільні проекти. Якщо в перші роки подавалися кількісні проекти, зараз вони більш пропрацьовані і більш спеціалізовані. Тобто, наприклад, велика кількість проєктів йде не на благоустрій, благоустрій це теж класно, а саме на туристичну привабливість. Багато проєктів йде не просто на облаштування якогось приміщення чи кабінету, наприклад, в школі, це виключено, до речі, а, наприклад, класний проєкт щодо робототехніки, школа робототехніки в місті. Є дуже класний проєкт, вже реалізований коворкінг, тобто спільне навчання, робота для зацікавлених людей, які не мають можливості, зокрема в інтернеті, спілкування. Проєкт «Літера» в бібліотека номер 8 на Ливаневського. Тобто проєкти стають більш пропрацьовані і більш спеціалізовані.
На завершення нашої розмови все ж таки хотілося, щоб ви якось підсумували це все і звернулися до наших глядачів з закликом голосувати за такий дуже цікавий проєкт. Звичайно, я запрошую вас всіх проголосувати за проекти. Ви можете підтримати 3 великих, 3 малих проекти. За який проект голосувати, маєте визначатись ви. Можливість ознайомитись є на сайті міської ради і на платформі «Громадський бюджет». І ті, хто активні користувачі мережею Facebook, я думаю, що будь-кого, більшість з вас вже або затегали, або кинули запрошення в месенджер, щоб ви проголосували за певний проект. Всі проекти важливі, всі проекти гарні, і ви можете бути долучені до їх реалізації. Якщо не авторством, то хоча б голосуванням. Підтримкою. Тобто голосуйте за проекти громадського бюджету. Дуже вам дякую за цю цікаву розмову. Ви дивились програму «Деталі дня» на телеканалі «Еспресо. Біла церква». Сьогодні у нас в гостях був Олег Турій, який відповідає за реалізацію громадського бюджету 2020. І ми розмовляли про ці неймовірні проєкти. Обов'язково долучайтесь до голосування, яке триватиме до 4 жовтня. Я ж бажаю вам цікавого та насиченого яскравими моментами життя. До побачення. До побачення. Дякую, до побачення.